Марфіса – це чарівна істота, схожа на фею. Але на відміну від феї, вона здатна не тільки творити чудеса, а й перевтілюватися на будь-кого або на будь-що. Мишу, песика, дівчинку, дідуся, кішку або навіть на кущ чи камінь. Найбільше їй подобається бути кішкою, тому ми й будемо називати її Китя Марфіса. Марфіса мандрує світом і збирає історії та казки. Можливо, і ви колись зустрічалися з нею, тільки не знали, що вона чарівниця. Тому не дивуйтеся, якщо знайдете серед інших історію про себе. Дива завжди серед нас. Привіт, друзі! Щиро вас вітаю на каналі «Книги та життя». Сьогодні я пропоную подорожувати разом з героями чудової книги письменниці Ярослави Клименюк «Казки та історії від кішки Марфіси». Я сьогодні хочу розповісти вам саме про цю книжечку. Її у подарунок надіслала мені сама авторка Ярослава Клименюк. І книжка мені настільки сподобалася, що мені захотілося поговорити про неї, розповісти, про що вона. Але, звичайно, краще буде прочитати її разом з вашими дітьми. Ця книжечка підійде діточкам, якщо вони вже навчилися читати, і старшим діткам. А взагалі я вважаю, що вона дуже підходить саме для родинного читання. Тому що це такі оповідки або історії і казки, але життя, все взято з життя. І навчає багато чого. Але спочатку я хочу поговорити про оформлення книжечки. Ви можете побачити, яке воно гарне. Я показувала цю книжечку так на швидкуруч у соціальних мережах, у Facebook, Instagram вам. Ну, подивіться тільки, яка чудова кішка Марфіса. І дійсно, коли я почала читати, я не знайшла там на сторінках, що саме безпосередньо цей образ буде ведучим або головним таким персонажем. Дійсно, кішка ця Марфіса, вона перевтілюється. Може перевтілюватися і або в дівчинку, або в хлопчика, або в бабусю, або навіть не в матеріальну якусь істоту, кущ або камінь. Але читати дуже цікаво і дуже повчальні історії. Книжечка вийшла наприкінці 2020 року у видавництві «Міленіум». Оформлення дуже гарне. Такий крейдяний папір, дуже такий гарний, великий шрифт. Зараз я вам покажу ближче. Дуже великий шрифт і звісно, що книжечку приємно гортати сторінки, читати дуже зручно буде дитині, тому що, ще раз повторюсь, шрифт дозволяє це робити діткам, які тільки-но навчилися читати, я так думаю, що можна теж. Або дідусі, або бабусі, маму, тато, чи старші братики і сестрички зможуть почитати малечі ці чудові-чудові історії, як на мене. Книжечка ось, вона має, зараз я вам скажу, скільки сторіночок, 164 сторінки. І адресувала її авторка усім. Повторюся, і діткам, і дорослим. Що тут за історії? Ви знаєте, це такі незвичайні історії. Вони закарбовуються у пам'яті, і їх можна потім навіть переповідати іншим діткам. Вони дуже повчальні. Дуже повчальні. Вони навчають спілкуванню в родині. Вони навіть можуть, і мені про це і писала Ярослава, пані Ярослава у листі, коли надіслала цю книжечку на огляд, що ці історії, вони можуть навіть покращити стосунки у родині.
Ви знаєте, є такі повчальні історії, ось наприкінці книжечки, які змусили, ось до прикладу, тут один з головних героїв був тато. Але жила собі родина, про це розповідає нам історія. Зараз я вам її назву Зорепад. Там мова йде про те, що мама спілкується з своїм синочком, хлопчиком та його друзями. І вона розповідає історію про іншу родину, в якій були мамо, тато і їхня донечка. І мама і тато працювали, дуже втомлювалися. І якось, коли татко прийшов додому, він дуже хотів спати, а донечці подобалися зірки. Вона любила небо, споглядати за зірками, мріяти про них. І вона почала таткові розповідати, але він їй так сказав, що припини, я дуже втомився, я хочу спати, а не слухати про твої оповідки про зірки. Тоді дівчинка дуже образилася, і вона йому каже: «Ну, як ти можеш? Ти мені жодної історії до кінця навіть не розповів, нічого цікавого ніколи не можеш мені розповісти». Вона образилася на нього. І чим все закінчиться, ви самі почитаєте. Але це дуже є повчальним, як потім вчинив татко, що він зробив для своєї донечки. І таких історій у книжці доволі багато. Книжечка навчає малечу працелюбності, навчає не смітити. Мені запам'яталася також історія, зараз я вам її назву: «Планета Великі Нечепури». Тут мова йде якраз про мешканців однієї з планет, які постійно смітили, і вони не могли просто пройти, були гори сміття. І що потім сталося з цією планетою, теж дуже цікаво. А найбільше мені сподобалася, мабуть, така історія. Всі вони, якщо ви мене запитаєте, друзі, як написана книжечка, це такі невеличкі історії, їх доволі багатенько. Я не рахувала, але їх так ось є перелік, зміст. Ви можете подивитися. Якщо вам не відсвічує, їх доволі багатенько. І всі вони, як я вже сказала, такі мають повчальну мету, допомагають спілкуванню в родині. І я хочу вам розповісти, я тільки привідкриваю повністю, звичайно, що я не буду переповідати ті історії, щоб ви разом з дітками, можливо, захочете придбати цю книжечку, почитали їх. Ну, для мене це виявилося несподіваним. Я очікувала, можливо, якісь казочки. Звичайно, що народний фольклор, все це є повчальним. Але тут авторка передає ось цю мудрість життєву через такі звичайні розмови в родині. І це такий композиційний прийом, такий дуже цікавий, як на мене. І про що я хотіла вам сказати, це про історію, яка має назву «Радість», але насправді вона про радість і про заздрість. Там така цікава зав'язка, що всі люди з різних міст, з усього світу приїздили дивитися на велику, таку величезну земляну гору. Ця гора, вона з землі була створена. А справа в тому, що спочатку у цій місцині, про яку розповідає авторка, там всі люди жили дуже дружньо, але несподівано почалися сварки, розбірки якісь, всі щось були незадоволені одне одним. І тоді у цьому селищі була така людина, старішина, яка попросила, щоб всі прийшли до нього і з'ясували, в чому справа. І коли він послухав, що люди дуже сваряться, і почув всі ці історії, він сказав їм: «Приходьте до мене через деякий час і приносьте з собою землю». Для чого все це? А ви почитайте.
А поруч сиділа заздрість, і вона чула цю історію, і дуже для неї було несподівано, що для чого це старішина наказав взяти землю людям. І вона залишилася, хоча вона мандрувала світом, і в усі родини, в усі міста вона додавала в життя людей заздрість, заздрощі, дуже, дуже таку погану таку якість у спілкуванні, яка дуже заважає жити дружньо і гарно і родинам, і взагалі всім людям на нашій планеті. Що потім сталося? Чи зникла ця заздрість? І як? Звідкиля взялася ця гора? Почитайте, це дуже повчально, дуже цікаво. Цікава ця історія, як і інші історії, оповіданнячка такі казкові. Тут є і казкові персонажі, дуже, дуже цікаві. Мені, до речі, також сподобалася і запам'яталася така історія, як «Чарівний ліс». Зараз я вам покажу. Покажу вам ілюстрації, дуже класні. Ілюстрації, тут авторка ілюстрації, художниця Олена Рибакова, авторка цих всіх ілюстрацій. І ось ілюстрації, я вам погортаю, ви подивитеся. А крім того, тут є ще малюнки від Дар'ї Бурки. Ось. І ці малюночки, вони такий головний акцент роблять в історії. Дівчинка так для себе уявляє головних персонажів, свою думку висловлює за допомогою малюночка саме. Прекрасні, прекрасні ілюстрації, взагалі гарна дуже книжечка. Я зупинилася на історії «Чарівний ліс». Це дуже повчальна історія, теж така несподівана, незвичайна. Вона про те, як ми можемо всі змінитися, якщо ми не будемо вживати добрих слів, бути ввічливими, якщо ми будемо постійно сваритися. Ось цей чарівний ліс. Тут родина мешкала в лісі, мешкала у чарівному лісі, в гарному будиночку були і мама, і тато, і синочок, і бабуся з дідусем. Але якось батьки посварилися, і вони пішли, їх, вони щезли, їх немає вже в родині. Проходить рік, проходить другий, третій. Хлопчику на той момент було 5 рочків, а потім він вже подорослішав, і йому стало 8. І він каже бабусі: я вже дорослий, я піду шукати своїх батьків. Я знаю дуже гарно цей ліс, я їх обов'язково знайду. І чим все завершується, ви почитаєте. Дуже повчально, на яку місцину натрапив хлопчик, хто йому допоміг і чому люди, які потім йому зустрілися ось в тій місцині, вони були всі дуже старі, дуже такі непривітливі, такі, ну, дуже-дуже сумні, і все було сірим, все і яблука були сірі. І що зробив хлопчик? Як слово може вилікувати байдужість, ну і взагалі сприяти гарним стосункам в родинах і взагалі поміж людьми. Почитайте, це дуже, дуже цікаво. І про професії, цікаві якісь, дітки можуть дізнатися про нові знання отримати, про нові терміни, наприклад, про моду, про екстравагантність, і навпаки інтелігентність таку в одежі, що означає бути модним. І ось всі ті розмови в основному ведуться бабуся з онуками або дідусь з онуками. Тобто такі цікаві дуже родинні такі історії. Ось мода і мавпа, про що я вам говорила. Тут і малюночки є, і що таке екстравагантність. І що таке елегантність? Ось малюночок від Дар'ї. І багато інших таких історій я можу вам
гуртат, і веселі такі є, гумористичні, і з гумором є історії. А саме життя бабусі і дідуся, коли бабусю дід несподівано дідусь закрив на балконі. А навіть є про депресію, діти цікавляться, а дорослі, батьки або, ще раз повторюсь, дідусі з дідусь або бабуся надають відповіді на такі запитання про те, що потрібно діткам вже у такому молодшому шкільному віці вже мати певні такі звички гарні, які допоможуть в їхньому подальшому, в організації їхнього подальшого життя, про працелюбність. Ось цікава така історія про дівчинку, яка нічого не хотіла робити, за неї все робили батьки, і хто їй допоміг. А про те, що не потрібно здаватися і говорити, що я не вмію, ні, це не для мене, в мене нічого не виходить. А про це саме є оповіданнячко «Нічого не виходить та поки що». Що треба говорити? Персонажі нам на це натякають, що я поки що не вмію це зробити, але я обов'язково навчуся. Дуже, ще раз повторюся, цікава, повчальна книжечка. І раджу її для прочитання. Звичайно, почитаємо з Полінкою. Зараз така, на жаль, ще хвиля нова така, ми всі про це знаємо, захворювань. І Полінка на самоізоляції, там вона з батьками, і поки що я не можу з нею спілкуватися і передати. Поки що книжечка в мене, але обов'язково ми з нею почитаємо ці класні, родинні, казкові історії від кішки Марфіси. А якщо виникнуть питання, де придбати книжечку, я залишу вам посиланнячка в інфобоксі, в описі цього відео. Тут є на зворотньому, останньому, на останній зворотній сторіночці є телефон, є куди звертатися, електронна пошта, і ви можете звертатися саме ось, якщо у вас виникнуть питання, де придбати цю гарну книгу. Па-па, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, не хворіти і гарних стосунків, гарного спілкування родинного. І дякую пані Ярославі за таку прекрасну, чудову книжечку. Па-па!